Ірина Стрілецька полетіла до Грузії з сином Єгором. Він разом з іншими дітьми представляв Україну на фестивалі мистецтв у Батумі. Там жінка отримала травму ноги, через що виник некроз. В Грузії зробила операцію та була шокована, коли дізналася, що в тяжкому стані їй доведеться 2 доби чекати свого рейсу. Я каталася на скутері, на мотоциклі. Це в них повсякденний транспорт по набережній, бо набережна у них 4 кілометри і далеко дуже пройти від сіль до сіль, да, з пункту А до пункту Б. Тому всі туристи пользуються этим наземным транспортом. И я не справилась с управлением, там немножко отказали тормоза, и вынуждена была просто тормозить ногой, потому что сзади у меня был ребенок. Мы были заручниками ситуации щодо вылету, а я насамперед заручник щодо операції, яку мені могли б зробити ще в Грузії, другу операцію, бо першу мені зробили. Другу мені казали, що зроблять вже в Україні, тому що рейс там через 2 години. Миколаївці мали вилетіти 30 червня. Літак декілька разів переносили. Це компанія Bravo Airways не предоставила нам літак. І вони казали, що він буде завтра, післязавтра, зразу через 3 години, через 5 годин, ще колись. Ну, тобто вони кормили нас обідами, завтраками, але я в кавичках, в лапках закажу. Літак постійно змінювали розклад. Часов в 9 вечора ми вже почали дзвонити, що затримується наш літак і не все так добре. І наші батьки, які залишилися тут, в Україні, вони почали дзвонити де завгодно. Але ж були дні вихідні, святкові. Тому було дуже складно їм щось робити. Поки ми не вийшли на представників посольства, поки ми не вийшли на СМІ, причому і грузинське, і наше українське телебачення. Вчора, 2 липня, о 9 ранку туристи повернулися до Миколаєва. Підняли грузинське посольство і потім вже вирішили це питання. Ну, понятне діло, що це все з туроператором, з авіакомпанії, совсем. Це тільки батьки все вирішили. І спасибо їм огромне, і там, низький поклон. Тому що ми б там ще сиділи. Батьки, які застрягли в аеропорту, подаватимуть позов. Сподіваються отримати компенсацію, адже поки очікували на рейс, мали незаплановані витрати на їжу та проживання у готелі. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.